Як відомо, Нідерланди вирішили передати Україні 24 літаки, а українські пілоти проходять навчання за кордоном. Отже, чи можете ви сказати нам, коли ми побачимо всі ці 24 F-16 в Україні? Над цим усі дуже багато працюють, особливо українські льотчики і українські техніки, які повинні навчитися освоювати F-16 і реально вміти ними користуватися і воювати в них, а також мати відповідну інфраструктуру в Україні. Це важка робота. Я думаю, що ми на шляху до того, щоб побачити поставки. Спочатку данські цього літа, а потім ми плануємо збільшити їх кількість. І тоді ми також будемо відправляти партії, як тільки люди будуть готові. Отже, коли саме ми доставимо усі 24 винищувачі, я не скажу зараз, тому що це залежить від факторів, які я щойно згадала. Але ми плануємо почати поставки цього літа. І ми плануємо побудувати цей потужний потенціал для українських ВПС. Чи можете ви розказати про кількість літаків, які будуть у першій партії? Я не знаю, це буде 5 чи 10? Ні, але загалом ми зможемо поставити 24. Ми знаємо, що почнемо з данських F-16, тобто зараз це в нашому плануванні, в українському плануванні. Зрештою, це вже не має значення, якщо це нідерландський, данський або норвезький F-16, тому що він буде українським. Це будуть ваші українські ВПС, які будуть використовувати цю дуже сильну систему зброї. А щодо підготовки українських пілотів, можливо, ви можете розповісти нам про цей процес і про те, на якому Україна зараз етапі? Ми бачили на різних локаціях, що українські пілоти могли б почати. І деякі речі дуже базові. Знаєте, вивчення англійської мови, деякі основні принципи аж до рівня, щоб мати можливість керувати літаком самостійно як пілот. І є різні траєкторії, тому що, звичайно, також ви знаєте, пілоти винищувачів у дефіциті. Тому ви також повинні навчити нових людей. Зазвичай це займає роки і роки. Але незалежно від того, коли це станеться, це відбудеться швидше, ніж коли-небудь раніше. Так, звичайно, тому що в Україні зараз немає цих ракет. Саме так. Ці довгоочікувані винищувачі стануть мішенню для російських збройних сил, щойно вони увійдуть в український повітряний простір. Як їх захистити? Чи є у вас ідеї, як можна це зробити? Ну, звичайно, ми не повинні обговорювати це по телебаченню, тому що ми не хочемо, щоб росіяни знали більше, ніж потрібно. Можливо, тоді в кількох словах про це? В цілому, це, звичайно, теж частина навчання і мислення, над яким зараз працюють наші експерти. І я думаю, що ми бачили це із іншими системами озброєння. У нас так було з танками, з панцерниками, які Німеччина і Нідерланди надавали Україні, з протиповітряною обороною. І так ми знайдемо вихід. Я думаю, що ми повинні залишити це також нашим експертам у військовій справі, щоб знайти найкращий спосіб. Але це саме моя думка. Тому щойно Україна отримає F-16, все має бути на місці, включно із незалежним захистом. Водночас в Україні є проблеми з американською допомогою, як ви знаєте, і Україні зараз потрібно все більше боєприпасів і зброї. Чи, на вашу думку, ЄС міг би замістити відсутню допомогу від США для України? Я думаю, що ЄС багато робить, і ми повинні продовжувати робити це і багато іншого. Я думаю, що Сполучені Штати – дуже велика країна і має дуже сильну військову і оборонну промисловість. І я думаю, що Європейський Союз, а також Велика Британія роблять багато. Але, звичайно, у всіх нас є проблеми з виробничими потужностями, з боєприпасами, наприклад. Але водночас ми підтримуємо Україну і зміцнюємо власні збройні сили, роблячи їх сильнішими, тому що з боку НАТО теж має бути стримування. Це було б викликом. Я вірю у США. У них є міністр оборони Остін Ллойд, який є дуже сильним прихильником України. Я говорила з багатьма людьми у Конгресі, як з Демократичної партії, так і з Республіканської партії, які також виступають за продовження підтримки України. Звичайно, це трохи засмучує, що зараз є політична проблема, але я думаю, що ми повинні підтримувати діалог з нашими американськими друзями, тому що з їхньої точки зору розумно продовжувати підтримувати Україну. Але чи взагалі можливо з боку ЄС замінити допомогу від США?
Замінити з дня на день складно, але, звичайно, ми працюємо над підвищенням рівня виробництва. Чи можете ви підтвердити нещодавнє повідомлення Wall Street Journal про те, що серед країн, які продають боєприпаси, є російські союзники? Якщо так, то що мотивувало їх? Бажання заробити гроші? Думаю, Україні зараз терміново потрібні боєприпаси. Чеська республіка, і ми були корисні там також, щоб знайти боєприпаси. Це єдине, що має значення. Звідки вони беруться, неважливо. Поки вони не будуть доставлені до фронту в Україну, і поки ми одночасно не збільшимо наш рівень виробництва, щоб ми самі змогли їх виготовити, і щоб у вас був надійний потік боєприпасів, що йдуть на передову. Але все-таки це повідомлення справді... Я думаю, що це не має особливого значення. Те, що вам потрібно, ми повинні отримати це. І це єдине, що має значення. Прем'єр-міністр країни, яка разом з Нідерландами очолює повітряну коаліцію, вважає, що сама Європа робить недостатньо для допомоги Україні, і що у ЄС ще є запаси боєприпасів, і це не просто питання забезпечення виробничих потужностей. Ви вважаєте це зауваження справедливим чи ні? Ви знаєте, якщо я подивлюся на свою країну, ми копалися дуже глибоко у наших запасах, у наших резервах, наприклад, якщо говорити про протиповітряну оборону. І, звичайно, ми закликаємо всі країни зробити це. Але я думаю, що в цілому ви можете сказати, що багато країн всередині Європейського Союзу, а також Велика Британія, роблять усе можливе. Але загалом ви вважаєте, що ЄС зараз робить достатньо для України? Я думаю, так. У нас зараз є фонд оборони України на 5 мільярдів. Ми розробляємо європейську стратегію оборонної промисловості, яку Україна також може задіяти. Всі окремі країни об'єднують зусилля, роблять спільні закупівлі для України, як ми робимо з Німеччиною і Данією, так і з Чехією. Але ми завжди повинні думати про нові шляхи, і ми завжди повинні бути креативними та інноваційними, як ми робимо зараз з індустрією дронів, наприклад. Ми повинні також зміцнити оборонну промисловість в Україні і подивитися, як ми можемо допомогти у цьому. Отже, є ще речі, які ми можемо зробити. Тому я думаю, так, ми робимо багато, але завжди є що ще зробити. Ви сказали про покращення оборонної промисловості в Україні. Як, на вашу думку, можна її поліпшити? Як ви це бачите? Під час цього візиту я привезла 3 нідерландські компанії, які працюють у сфері високих технологій. Це може допомогти українським компаніям або співпраці з українськими компаніями для збільшення їхньої продукції. Так, наприклад, українська компанія дронів, яка виробляє дрони тут, в Україні, може співпрацювати з нідерландською компанією, яка може покращити функціонування цих дронів зі штучним інтелектом. Тому дрони тут виробляються. Вони використовують технологію нідерландської компанії, і продукт стає кращим і адаптується також до того, що потрібно на фронті. Отже, це приклад того, де я думаю, що українська промисловість активізується, і де ми маємо певні знання та досвід, який можна додати до цього продукту, щоб зробити його кращим. Ось один приклад, і прикладів набагато більше, і ми повинні спиратися на це. Чи не могли б ви сказати, коли ми побачимо ці безпілотники в Україні? Звичайно, якомога швидше. Це також питання реальної терміновості. А також ви знаєте, як боєприпаси, дрони також впливають на життя і смерть, якщо ви солдат на фронті. Це дуже-дуже терміново. Які перспективи майбутнього опору України російській агресії, на вашу думку? Я думаю, що це буде важко, звичайно, і ми бачили це на передовій. Наприклад, ми бачили Авдіївку, але я думаю, що ми повинні пам'ятати, і я знаю, що всі в Україні роблять це, що Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей. Ця війна – повний провал з російської точки зору. І ми бачимо також великі успіхи, наприклад, у Чорному морі, де російський Чорноморський флот змусили відступити, де були значні втрати, як морські, так і в повітрі. І це завдяки використанню цієї нової технології, дуже творчо і діючи набагато розумніше, ніж ворог. Коли почалося повномасштабне вторгнення, більш як 2 роки тому, ніхто точно не знав, як воно буде розвиватися, але одне знали точно, що це було не те,
що мав на увазі Путін. Я думаю, що нам потрібно просто триматися, як ми трималися і донині, і це призведе до правильного результату, який полягає в тому, що Росія ніколи не зможе виграти цю війну. Але коли ми говоримо про Україну і про перспективи у війні, ми бачимо ці проблеми з американською допомогою, з чимось на зразок кризи з допомогою від ЄС. Будуть труднощі і є труднощі, але я впевнена, що їх можна подолати. І я також думаю, що їх треба подолати, тому що, як я вже сказала, це екзистенційна загроза. І це також дійсно велика проблема для багатьох інших країн. Тут багато поставлено на карту, але я думаю, що ми покладаємося на Україну, але Україна також повинна мати можливість покладатися на нас. Але чи бачите ви вирішення цієї проблеми з браком боєприпасів і зброї для України? Тому що Україна робить те, що може зі свого боку. Так, але ви знаєте, Росія змогла дуже швидко перетворити свою економіку на військову. Ви також йдете у цьому напрямку. Як я бачу, оборонна галузь, що розвивається зараз в Україні, дійсно вражає. І ми робимо те саме у Європі. Це займе трохи більше часу, ніж у Росії, тому що це не автократія, де тільки одна людина може вирішити, що зараз ви будете виробляти тільки боєприпаси. Це займе трохи більше часу, але ми до цього йдемо. We are strong enough to overcome it.